Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. В нас онлайн-замовлення. Хотілося б, щоб оцієї сороківочки, але ні. Онлайн-замовлення в нас на 24-ку. Донфенг 244. Ось. Зараз поженемо його на передпродажку. Хлопці вже його чекають. Перевірять, перетягнуть, перемастять. Довеють рідини, якщо потрібно. І вирушаємо в Тернопільську область, Ленівецький район. Їде тракторець сьогодні. Ось такий апарат. Ціна 7500, це станом на жовтень 24-го року, 7500 він вартує. КМ-овський 385 двигун. Щеплення на цих моделях іде однодискове. Дводискове щеплення буде модель коштувати 8200. Однодискове щеплення, 7500 ціна. Передача у нас посередині, куліса перемикання швидкостей посередині, 8 передач вперед, 2 передачі назад, так звана класична формула. Масу ми включали і не включили. Давайте включимо. Одразу під капотку покажемо. Варти акумулятори, мега надійні, ніколи з ними проблем не було. Двигун 385-й Лейдонговський. Фактично всі виробники вже зараз прагнуть ставити саме цей двигун, тому що він себе показав тільки з найкращої сторони. Запчастини є, служить він довго, вірно. І якщо власник слідкує за технікою, просто він ходить і ходить. Тільки міняйте фільтра масла. Приборка ось така в нас від Porsche, автомобільного типу так званого, як ви її називаєте. Ну, ось такий тракторець, якби звичайний Донфенг, то що він свіженький, 24-го року, в новому капоті, на збільшеному розмірі коліс, 11,2 на 24. Ось така мордочка. Багато хто з вас думає, що це є так звані денні ходові вогні по типу автомобіля. Ні, це є дальнє світло. Ближні в нього ось тут в лінзах, воно як галогенка жовтявим світить, а ось це є дальнє. Це дальнє світло. Можна сліпити сусіда. Гідропідсилювач керма, резиновий коврик великий, шкляні щітки, які є дуже великий ризик розбити під час роботи. Гідропара, сидіння м'яке, регулюється індивідуально під вашу вагу. Тобто працювати буде дуже комфортно. Триточкова навіска, універсальна, стандартна. ВОМ двошвидкісний, шестишліцевий, буксирувальний пристрій такий довгий. Ось, ну ось такий тракторець. Звичайний Донфенг, ваш улюблений тракторець. З системою холодного запуску ми зараз заходимо в зиму. Буде дуже актуально, якщо будете використовувати зимове диспаливо, то система холодного запуску, буде трактор при мінусовій температурі, легко стартувати буде двигун. Ну і такий звичайний Донфенг, нічого особливого, надійний, перевірений часом. Хто хоче брати Донфенга, фактично пальцем в небо попадаєте. Берете хорошу надійну машину, яка буде вам просто служити і будете задоволені роками. Доставляємо безкоштовно, їдемо зараз в Тернопільську область. 2 роки гарантії на техніку Донфенг в Україні. Ну, якось так. Нічого неймовірного. Пишіть коментарі, який би трактор обрали ви. Бо маємо з таких преміальних і джинми, і фотони Ловолі, і Донфенги. Ну, Донфенг, якби з цієї трійки, є найдорожчим трактором. Джинми і фотони подешевше. Напишіть коментар, який би ви трактор обрали. Чи взяли би джинму і фотон, і ще за цю різницю добрали, наприклад, грунту фрезу, чи обрали би ось такий недешевий, але класний трактор Донфенг. Пишіть коментарі.